Як українцям уникнути енергетичного колапсу? Чи можливо знизити тарифи на газ для населення? Ексклюзив проекту говорить Великий Львів. Колишня прем'єр-міністерка та лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко дала велике інтерв'ю. Міграційна криза. Тисячі біженців штурмують кордони Європейського Союзу у Білорусі. До чого тут Путін та чим це загрожує Україні? Вітаю, мене звати Андрій Дідводюк, і я коротко розповім, про що йшлося у програмі минулого четверга. Українці насправді можуть бути цілком незалежні від білоруської чи російської електроенергії. Про це вже давно говорять експерти, про це заявила і Юлія Тимошенко у цій студії. Ба більше, лідерка «Батьківщини» переконує. Що говорити про те, що на Україну розповсюджується енергетична криза світового масштабу, також не можна. І на це є свої причини. Ми, українці, на відміну від всіх інших країн Європи, маємо сховище газові природні, в які ми можемо закачати, увага, 38 мільярдів кубічних метрів. 38 мільярдів – це нам вистачає на весь рік. Навіть не тільки на опалювальний період. Більше в жодній країні таких сховищ немає. Ми могли собі закупити газ і могли ще в такий критичний період ще продавати в Європу і наповнити навіть нашу газотранспортну заробляти, систему. Заробляти, не витрачати. Заробляти. І знаєте, що саме цікаве? Що влітку на світових ринках, ну, на європейських ринках, ціна на газ була в 6 разів дешевше, ніж зараз. 6 разів! Ви розумієте, що ми втратили? В чому сьогодні причина нашої кризи? Не поєднуйте її з світовою. Світова криза – це світова, вона нас не абсолютно не торкається. Тож, що потрібно було зробити владі, аби ми могли спати спокійно у теплих домівках цієї зими? Юлія Тимошенко розказала. Перше – закачати газ в газові сховища. 30 років закачували. Ніколи не було такого, щоб ми не закачали газ. Цей рік просто не закачали газ в газові сховища. Замість 38 мільярдів, саме державного газу у нас всього 10. Прямо скажу, цього не вистачає, щоб пройти опалювальний період нормально. Є 3 мільярди, які належать приватним власникам. Що перше треба зробити державі зараз? Негайно викупити у приватних власників по договірній ціні ці 3 мільярди. Тому що в ці хвилини ми з вами розмовляємо, а зараз відбувається експорт нашого українського газу з родовищ українських в той час, коли нам самим не вистачає. І в чому проблема? Говорять, ну це приватний газ, вони хочуть, везуть на експорт. Да ні, дорогі друзі, це національна безпека держави. Це не можна так робити. Друге, що заважає нам пройти опалювальний період? Завжди в Україні від 2,5 до 3 мільйонів, до 3 мільйонів тонн вугілля мусить лежати на складах, влітку накопичений, взиму використовувати. Ми 5 мільйонів клали на всяк випадок, наш уряд, щоб ніде нічому нічого не завадило. Якщо є вугілля, працюють наші теплові електростанції. Немає вугілля, теплові електростанції не працюють. Атомна електроенергія може працювати тільки в балансі з тепловою. Що зробили влітку, весною, осінню? Не накопичили вугілля, просто його не купували. І у нас, от зараз ми сидимо з вами, на складі залишилося десь 400 тисяч. Цього не тільки не вистачить, а треба 2 мільйони мінімум. Це не тільки не вистачить, ну це катастрофічна ситуація. І можете тепер собі уявити, що внаслідок того, що якісь абсолютно люди без мозку, да, в уряді, не заклали газ і не заклали вугілля, і вся країна заручник. Тим часом Зеленський звітує перед українцями, мовляв, у нас все добре, не потрібно робити трагедії на рівному місці. Щоправда, опозиція зовсім іншої думки. Олег Синютка певен, Зеленський бреше. Є така українська приказка: як ступнув, так брехнув. Бо, напевно, президент Зеленський ще не вивчив, що в Україні є така установа, інституція, яка називається Держкомстат. Це інституція, яка контролюється владою Зеленського. Так от, ця інституція оприлюднила статистичні дані, що українцям за вересень 2020 року нарахували комунальних послуг 8,2 мільярда гривень, а за вересень 2021 року нарахували 11 мільярдів гривень.
тобто не мало, не багато, а на 2,8 мільярда гривень більше, ніж рік тому. І це ще у нас не було тепла. Може, Зеленський, коли підписував меморандум, не дочитався до того, що уже для бюджетних установ 7 гривень ціни газу підняли до 16 гривень за метр кубічний. Може, він просто підписав і не читає того, що він підписує, і того, що він обіцяє. Але ситуація є набагато серйозніша, ніж просто ріст тарифів. Позгадувати зараз обіцянки Зеленського, що він знайшов там таку дуже хорошу формулу, пам'ятаєте, на біговій доріжці. Напевно, на біговій доріжці якесь особливе енергетичне поле відбувається. І він тоді обіцяв українцям, що він знає, як знизити тарифи вдвічі. Ми ж про це взагалі говорити не будемо. Дуже серйозна проблема. Президент Зеленський про це не говорить сам. Каже, що збережемо. Чесна людина. Сказав, збрехав, знову сказав. Але справа є дуже і дуже серйозна. Тому що Україна входить в енергетичну кризу. І як підсумок, уряд провалив підготовку до опалювального сезону. У нас реально є 18 мільярдів кубометрів газу. З них 4 мільярда – це технічний газ, який взагалі апріорі його ніхто не буде доставати. Частина – це є приватний газ. І, тобто, відповідно, як мінімум більше десь 10 мільярдів кубометрів газу нам не вистачає до проведення повноцінного опалювального сезону. Але це не тільки щодо газу стосується. Це стосується щодо вугля. У нас 1,8 мільйонів тонн вугля сьогодні не вистачає. Я хотів підкоригувати пана Олега. Там з 88 ТЕСів у нас сьогодні 25 відключено. І, відповідно, це є проблема. Україна сьогодні збільшила імпорт електроенергії. Михайло, 22 працює тільки. 25 відключено. Ну, можете перевірити. Але це, я не буду з вами сперечатися. Я хотів би сказати наступне, що сьогодні імпорт зріс електроенергії в нас до 3 мільярдів кіловат. І відповідно, і це в той же час Україна, до речі, експортує 1 мільярд кіловат електроенергії. Тобто ми мали яке рішення ухвалити? Заборону експорту сьогодні електроенергії по копійках, по тих, яких вони продають. І це так само щодо і газу стосувалося би, тому що це питання йде національної безпеки, енергетичної безпеки нашої країни. Так сьогодні в світі є енергетична криза. То, що організовано. Сьогодні в Китаї не відключає, Індія залишається без світла. Але питання стоїть до нас. Коли не тільки до цієї влади, а до попередньої. Пригадуєте мільярдні виплати Коболєву за нібито 20-20 програму, що 20 мільярдів кубометрів будуть видобувати. За роки війни скільки збільшили видобуток газу? Я вам скажу, не збільшили, а зменшили. І в цьому році на 7% видобуток природнього газу державної компанії зменшився. З 15 мільярдів практично до 14 мільярдів. Ба більше, колишній міністр інфраструктури переконує, українцям варто готуватися до гіршого, адже щодня платіжки будуть тільки зростати. Іншого виходу, аніж піднімати ціни, Зеленський не бачить. Просто ці гроші з наших кишень будуть вийматися по-різному. Пряма ціна за газ, яку ви платите, начебто фіксована, а потім величезні збитки Нафтогазу, величезні збитки державних шахт, через те, що Зеленський вчасно не встиг підготуватися до опалювального сезону. І ці збитки будуть покриті не Зеленським з його офшорів. Ці збитки будуть рівномірно розкладені в кишеню кожного українця і витягнуті звідти. Для мене Зеленський – це людина-катастрофа. Тому що коли треба воювати, він готується до капітуляції. Коли треба готуватися до пандемії, він асфальтує дороги. Коли треба готуватися до опалювального сезону, він взагалі не зрозуміло, чим займається. І в підсумку на кожному напрямку ми маємо провал. Ще одна важлива тема, якій приділили левову частку минулого ефіру – мігранти, якими режим Лукашенка і Путін штурмують кордони Європейського Союзу. Експерти кажуть, це спільна операція російських і білоруських спецслужб. Керівництво, звичайно, за Москвою, за Кремлем. А виконання за Лукашенком, мета дуже зрозуміла для Путіна на фоні енергетичної кризи, яку він створив і яку він зараз намагається поставити на ручник. Постачаннями газу він душить і сушить Європу, тримає її в зашморзі. На фоні плюс 12 виробництва газу в Росії, вони не постачають його, а постачають дуже обмежено. Зараз заповнюють тільки німецькі сховища.
Що він хоче зробити? Тепер він хоче зробити ще одну кризу, тобто міграційний шантаж. У багатьох європейців це як травма з 15-16 року, наплив мігрантів 1250 тисяч тільки офіційно, за деякими даними майже 2 мільйони. Тепер що робить Лукашенко? Він реальний інструмент Путіна. Вони дають візи афганцям, курдам, причому на цьому цинічно ще й заробляють. На камеру ті показують ці офіційні візи, видані в Анкарі, і кажуть, що заплатили за них по 2-3 тисячі доларів. Потім саджають їх в чартери, літаки. А потім, вивантажуючи в Мінську, вибачте, як скотину, це просто цинічний такий підхід, вони женуть їх на кордон. І там створюють табори і намагаються знову стати гравцем в європейській політиці. На переконання багатьох, насправді тепер через цю міграційну кризу Євросоюз безпосередньо на собі відчув, що таке гібридна війна з Росією. Адже до того увесь удар, в тому числі і воєнний, на себе брала Україна, яка стримувала агресора. Нині ж Путін намагається тиснути на Європу напряму задля власної вигоди. Поки Європейський Союз думав, чи допомагати Україні, в тому числі не звертаючи увагу на внутрішньо переміщених осіб, які має Україна. Коли ми говорили про проблему з житлом, коли люди були вимушені через окупацію Сходу і Криму шукати собі прихистку в інших регіонах України, то, на жаль, тоді Європейський Союз не дуже чув нас. Тому станом на сьогодні цей формат, і я сьогодні бачила заяви наших колег-литовців в Європейському парламенті про те, що є до Калінінграда оцей коридор з боку Білорусі, там, де є Литва і Польща, є коридор, він стає небезпечним, але, власне, це той коридор, куди цю полігібресію, а що таке полігібресія? Це розтріскування середини, це розрив середини країни нав'язувати свою політику. Я погоджуюсь з колегами, які казали, що ми маємо нав'язувати свій порядок денний. І Україна сьогодні, як контриб'ютор безпеки реальної війни для Європейського Союзу, має ці аргументи. Так, Сполучені Штати тут мають включатися, бо я думаю, що ми собі так просто ради не дамо. Сьогодні Німеччина в Європейському Союзі контролює фактично всі фінанси. І вони зараз конфліктують з Францією, власне, за цей вплив. Тому зараз Україна сильна, так? Я розумію, що визнанням тим, що Україна може, Німеччина підтверджує, що Україна і далі буде стояти. Так, вона буде далі стояти на сторожі цінностей демократичних, захищаючи фактично і Європу в тому числі. Але що нас рятує? Ми неодноразово в вашій студії говорили про обов'язкову мілітаризацію країни. Це коли ми, кожен з вас, незалежно від статі і віку, маємо навчитися давати відсіч. Ми маємо навчитися і в тій теробороні мати і розуміти свою участь. Чи до медичної допомоги, чи навчитися стріляти, позначати на карті. Ну, навіть як вчили нас ще ті 70 років наша повстанська армія. Тобто ми маємо навчитися бути невигідним, незручним для того агресора. Волохата рука Кремля, вона видна абсолютно очевидно. Кремль це може використовувати для того, щоб сісти за стіл перемовин з західними країнами і вициганити необхідні для нього позитиви. Наприклад, ситуацію щодо Північного потоку-2, його запуску і торгівлі з Європою. Можливо, це буде стосуватися питання України і визнання ДНР, ЛНР на загальноофіційному рівні. Очевидно, що Путін буде вимагати не чіпати тему Криму. Ну і, звісно, що очевидно йтиметься про зменшення санкцій або взагалі ліквідацію санкцій по відношенню до Московії і окремих її представників. Ну а що ж Європа? Ми бачимо, що тут так само немає єдності. З однієї сторони, ми спостерігаємо за тим, як Польща і Литва фактично зайняли позицію протистояти Московії. І вони це роблять досить ефективно. А з іншої сторони, ми маємо Німеччину, яка протягом останніх місяців просто рясніє антиукраїнськими заявами. І остання заява німецьких соціал-демократів про те, що тих мігрантів потрібно пускати в Україну, вона просто не влазить ні в які абсолютно рамки. Ну, але очевидно, що німці вже давненько грають в одну гру разом з Кремлем. До речі, це є дуже серйозним сигналом для України, яка повинна вимагати зміни нормандського формату
НАТО, ліквідації Мінську, і там мусять бути Сполучені Штати Америки і Велика Британія як основні наші союзники в боротьбі з Московією, але не Німеччина і Франція на передових ролях. Тим більше, ще раз хочу підтвердити, що Німеччина зараз просто підігрує Московії. Німеччина говорить, що потрібно домовлятися. Німеччина фактично підтверджує ту тезу, яку притягує Кремль щодо примушування до миру, так званого примушування до миру, яку веде Московія. І справді роль України у цій ситуації жодним чином не можна применшувати, адже зовсім не виключено, що наступного разу мігранти розгорнуть свої намети у нашій державі. Наше зовнішньополітичне відомство повинно відкрити очі ті ж Німеччині і ті ж Франції, що Росія – це зло, що Росія ніколи не буде використовувати цивілізовану міжнародну політику. Росія завжди буде застосовувати шантаж і захоплення, і більше нічого. Путін використовує Лукашенко, ну вибачте, як пішака в цій грі. Лукашенко тут не грає першу роль. Так, Лукашенко зацікавлений якісь в цій ситуації, яка склалася на кордонах, щоб закрити очі суспільству своєму на ту дестабілізацію, на ті репресії, які він здійснює всередині своєї країни. Але Путін викине Лукашенка як порвані шкарпетки, коли він досягне своєї мети. Що хоче Путін? Путін хоче, щоб пролилася кров. Путін хоче ввести війська на кордон з Європейським Союзом і на кордон з білорусько-український кордон. Цього не можна допустити. Його мета, зрозуміло, чому він шантажує Європу. Він хоче запустити Північний потік, так? Він хоче зняти санкції, він хоче визнання Криму російського. І тому нам, в першу чергу, Міністерство закордонних справ, президенту, як головнокомандуючому, треба зробити все, щоб, перепрошую, Меркель перестала, як кажуть, на Західній Україні, я пробую м'яко сказати, так? Перестає керувати. Ну, вона перестає керувати, але вона зберігає свій вплив. Не можна грати вар'ята, перепрошую, так? Треба реально дивитися, хто є ворог. Путін хоче розкласти Європу. Він не може заволодіти Європою в цілому. Тому він використовує ці локальні війни з декількома державами. Що потрібно робити Україні? В першу чергу, Раді національної безпеки і оборони треба перестати писати сценарій для роликів Офісу Президента. Вони все класно говорять, але толку з того немає ніякого. Раді національної безпеки і оборони треба прийняти рішення щодо написання реальної оборонної стратегії держави. Треба створити реально енергетичну стратегію України, інформаційну стратегію. Мають бути дієві кроки у відповідь на путінський шантаж і на його зловживання. До речі, що ви думаєте про ситуацію, яка склалася на білорусько-польському кордоні? Діліться своїми думками у коментарях, я ж буду з вами прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на наші соцмережі і бути там активними. Зустрінемося вже через тиждень.